У жовтні і листопаді під час масових обстрілів ворожі ракети влучали у об'єкт критичної інфраструктури Хмельницького. Відтак аварійні і планові відключення маємо і дотепер, і ймовірність подальших блекаутів наразі не знижується. Про те, наскільки у Хмельницькому підготувалися і що продовжують робити для того, щоб легше було пережити оці от періоди без світла, про це спілкуємося із заступником Хмельницького міського голови Василем Новачком. Вітаю. Вітаю. Скажіть, пане Василю, у яких мікрорайонах нашої Хмельницької громади от найбільше потерпають без світла? Ну, мабуть, важко виділити якісь окремі райони. Останній тиждень важко скрізь. На жаль, обленерго не може дотримуватися графіків запланованих 4 через 4, тобто 4 години є, 4 немає. І все частіше доводиться вводити аварійні відключення. Ну і, власне, люди потерпають скрізь. А можливо, найбільше... є вулиці, будинки, де оцей інтервал в темряві найдовший? Найбільше були проблеми після пошкодження енергетичного об'єкту в Дальніх Гречанах, там мікрорайон приватного сектору. І будинки, які безпосередньо заживлені, були через завод «Новатор» на вулиці Тернопільській і на вулиці Молодіжній. Там, власне, по кілька діб не було. У нас є плани на те, що 6 грудня буде відновлений один з таких дуже важливих енергооб'єктів в області. І система стабілізується, і ми знову вийдемо на планові відключення і, принаймні, будемо отримувати вже електроенергію згідно планів. Коли прогнозували оту ситуацію, власне, яку зараз ми маємо, от скажіть, з яких розрахунків виходили, коли планували закупляти там генератори, твердопаливні котли, буржуйки? Ну, на жаль, не всі прогнозували. На жаль, і в Києві не було такого розуміння, що ситуація може дійти аж до таких складних наслідків. Ну, але попри те, ми з літа готувалися до найгіршого і розпочали закупівлю альтернативних джерел енергії. Найважливіше, що ми маємо розуміти, взимку – це тепло. Тому основні завдання стоять в тому, щоб, не дивлячись на те, чи буде електроенергія, чи не буде, в квартирах хмельничан було тепло. Ну і, власне, тут ми можемо говорити з певністю, що буде тепло в тих будинках, які мають централізоване опалення. У нас на котельнях встановлено 13 когенераційних установок. Вони встановилися в різні роки. Ці установки дозволяють, спалюючи газ, виробляти тепло і також виробляти електроенергію. Завдяки цим установкам деякі котельні зараз, навіть коли немає постійного електроживлення, абсолютно автономно працюють, виробляють тепло і насоси працюють на власній електроенергії. Також ще одну когенераційну установку ми вже закупили. І я думаю, протягом 2 тижнів встановимо на котельні в Південно-Західному районі, що також значно покращить ту ситуацію. Окрім того, ми закупили великі генератори. Пане Василю, перед генераторами я ще уточню, що до когенераційних установок їх 13 буде 14, так. А котелень 70, так? Так. Чи вистачає тої потужності когенераційних установок на всі котельні? Працює 70 котелень, коли все в ідеалі, так? Коли все не в ідеалі, ми деякі котельні можемо зупиняти і через пов'язані системи між котельнями подавати з більш потужних котелень теплоносій. Тобто в загальному 70 об'єктів, але за рахунок того, що буде 14 когенераційних, будуть додатково генератори, ми з впевненістю дивимося, що не треба буде приймати таких заходів, як вчора прийняла Київська військова адміністрація, про те, що якщо температура мінус 3 і немає води, прийдеться злити воду з системи. Тобто, ну, у нас такого не буде. Стосовно води. Теж в деяких будинках залишається водопостачання, коли немає світла, в деяких немає. Як там це організовано? З водою все набагато складніше. Ну, набагато складніше. Це пов'язано з тим, що водичка подається в Хмельницький з Чернелівки.
Чернелівка за 30 кілометрів від міста, і водичка подається туди дуже потужними насосами з дуже величезним споживанням електроенергії. Для того, щоб навіть самий менший один насос з чотирьох заживити, потрібен генератор потужністю 3,5 мегаватта. Вартість такого генератора – 1 мільйон доларів, і споживає він на одну годину 500 літрів пального. Видається дуже малоймовірним і малореалістичним за таких умов подавати з Чернелівки воду. Ну і, власне, після того, як приходить водичка до нас у місто, вона розподіляється між водонапірними станціями ВНС-7, ВНС-9, і там звідти також частково під тиском має подаватися по будинках, також мають стояти, відповідно, генератори, які подадуть ту електроенергію, а після того ще на 20 каналізаційно-насосних станціях мають стояти генератори, які будуть відкачувати стоки з приямків на очисні споруди. І на очисних спорудах також має бути постійне живлення, адже на очисних спорудах очищення відбувається допомогою бактерій. Для того, щоб бактерії жили, їм треба подавати постійно кисень. Якщо немає світла, повітродувки не працюють, бактерії гинуть, і в самих поганих випадках, відповідно, вода в Південний Буг попадатиме неочищеною. Тобто дуже набагато, насправді, складніше з водопостачанням, водовідведенням. Які разом ж варіанти виходу? Так, разом з тим, ми вже поставили на найбільший об'єкт каналізаційного господарства головну каналізаційну насосну станцію, генератор потужністю 530 кВт. І ми тепер більш впевнено дивимося вже в завтрашній день, адже затоплення ГКНС грозило в цілому, мабуть, екологічною катастрофою. На місяці, якщо не на рік, втратою цього об'єкта, неможливістю його експлуатувати, і сотня мільйонів гривень збитків через надзвичайно дороговартісне обладнання. ГКНС має вже генератор, і, власне, він працює, і у випадку якихось різких перебоїв зможе відкачувати звідти стоки. Окрім того, водоканал має договір на постачання генераторів на інші великі каналізаційно-насосні станції. Найбільші там у нас 2, 12, 1, 15 каналізаційно-насосні станції. І перші генератори вже прибудуть в Україну десь протягом тижня-півтора і також будуть поступово встановлюватися на цих об'єктах. Тобто, якщо буде хоч якийсь певний ресурс електроенергії, він буде спрямовуватися на Чернелівку, з Чернелівки буде подаватися водичка, у місті вона буде розподілятися і у місті її зможуть відкачати через каналізаційні насосні. Вона не буде подаватися цілодобово, вона буде подаватися 2-3 години на добу, але в таких умовах повного відсутності електроенергії це не самий поганий варіант, я думаю. От департамент інфраструктури інформує про наявність діючих 65 колонок. І навіть там мапа наводиться. Скажіть, чи у випадку відключення централізованого і електропостачання, і води, чи є якась можливість у людей там набирати воду, ну, хоча б протягом якогось часу? Звичайно, протягом певного періоду воно буде, але не довгого періоду, адже як пропадає світло, водоканал зразу закриває засувки на водонапірних станціях, і люди зможуть відбирати тільки ту воду, яка буде безпосередньо в мережах. А далі погодинно вже буде подаватися вода у визначений вечірній зазвичай час. Бо ж ці колонки до централізованого системи також підключені. А перевіряли, чи дійсно вони всі діючі? Тут, власне, якщо не буде води, краще визначатися вже з іншими об'єктами. Це з тими, про які ми говорили 2 місяці тому, і пробували, дивилися, як воно працює. У нас 26 пунктів видачі холодної води визначені, виїжджатимуть машинки на визначені пункти. Кожне підприємство, яке братиме в тому участь, знає, куди їхати, знає, що робити, знає, де заїхати забрати воду. Воду забиратимуть на артезіанських свердловинах вже безпосередньо у місті. На тих артезіанських свердловинах стоять також потужні дизель-генератори, які дозволяють брати водичку навіть за відсутності світла. Тобто, звичайно, води буде значно і значно менше,
Ну, але вона буде. На нещодавній сесії міської ради було передбачено 9 мільйонів для закупівлі, для продовження, скажімо, закупівлі генераторів, так? Скажіть, будь ласка, скільки їх вже закупили? Де і для чого їх розміщували? І от за цих 9 мільйонів скільки маєте закупити і на що передбачаються вони? Я навіть не можу сказати, скільки закупили у місті. Цифра чимала, оскільки курую галузь комунальної інфраструктури житлової, то не можу оцінити галузь медичної освіти і соціальної сфери. У нас у місті всі медичні заклади, де є стаціонар, забезпечені генераторами. Далі наші управляючі муніципальні компанії закупили 150 генераторів маленьких. Це за власний кошт? Так, це за власний кошт. Маленьких генераторів потужністю близько 3 кВт. Вони їх виставлятимуть у визначених точках між будинками для того, щоб у випадку, якщо там добу немає світла, але є тепло в квартирах, тобто не треба десь людям виїжджати, переселятися, але просто треба підрядити телефони, повербанки, ліхтарики. Власне, виставлятимуть ті генератори, вони працюватимуть, люди зможуть підзарядитися. І водоканал вже придбаває трішки інші, більш потужні генератори, там близько 12 мільйонів гривень, здається, виділено, ну, але це вже генератори 130 кВт, 100 кВт, 80 кВт, їх 17. Теплокомуненерго на 8 мільйонів придбає генератори, їх, здається, 13. І оті кошти, які виділені на останній сесії, 9 мільйонів, це кошти виділені для департаменту освіти. Вони придбаватимуть генератори для майбутніх пунктів обігріву, які розміщуватимуться в школах. Тобто ми готуємося до такого найгіршого варіанту, це коли не буде газу. Якщо не буде газу, тоді, звичайно, що централізовані котельні опалення не подадуть. Тоді будуть визначені, не вже насправді визначені, заклади навчальні, школи, садочки, які розташовані в периметрі до твердопаливних котелень великих. На ті твердопаливні котельні будуть звезені дизель-генератори, які зможуть тепло подавати у ці навчальні заклади. Тобто є 20 навчальних закладів, у них буде тепло, навіть якщо не буде газу. Не буде газу, не буде світла, але у них буде тепло. Ну, от, власне, освіті дали кошти для того, щоб вони придбали генератори, для того, щоб там ще була електроенергія. Ці освітні заклади, вони можуть стати такими собі пунктами незламності? Вони функціонатимуть як пункти обігріву. Я перепрошую, мені вираз пункти незламності, ну, це трішки, мабуть, не те. Да? Я все-таки більше згоден, що пункти незламності зараз на сході і на півдні. А це пункти обігріву стаціонарні, де люди мають мати можливість отримати якісь базові послуги, загрітися, випити чаю гарячого, зарядити телефони і навіть переночувати. Ми розуміємо, що у тому випадку, як вже буде от аж настільки погано, хоча зараз не виглядає, що воно було аж настільки погано, тому що знищити інфраструктуру газову трішки складніше, ніж електричну, тому і ви бачите всі, що б'ють по енергетичній галузі, не по газовій. Якщо не вдасться знизити газову, знищити, то потреби у них не буде. Пане Василю, дякую вам за розмову. Дякую вам.